А чи ви знаєте, що у Львові зберігають єгипетську мумію, або, скажімо, речі із давньої Греції? У Львівському музеї історії релігій із фондів винесли унікальні античні скарби. Оце мумія кота і сокола, яких забальзамували єгиптяни у 2-му тисячолітті до нашої ери. Поруч із ними бронзові статуетки богів Осіріса та Ісіди з Гором, яким 3000 років. А ще фрагмент саркофага, розписаного ієрогліфами. Показують в експозиції і вірування античних Греції та Риму. У нас є надзвичайно цікавий комплекс пам'яток, в тому числі от такі от фігурки із зображенням богині Деметри. Та постійно показують лише маленьку частину. У фондах музей має значно більше. Вперше дещо із фондової античності тимчасово виставили. Тут у нас найдавніша пам'ятка на нашій виставці. Вона датується 5 століттям до нашої ери, тобто їй вже 2500 років. Це чорнолакова чаша або скіфос. Здавалося б, звідки у нас взялися ці речі? Але не забуваємо, що зовсім недалеко, на півдні України, колись були античні міста. Археологічні пам'ятки потрапляли до нас з розкопок. Переважно це північне Причорномор'я, що для нас дуже важливо, адже ми розуміємо теперішню ситуацію, в тому числі з Кримом. Багато музей історії релігії успадкував і від довоєнного музею Любомирських. Рідкісною є оця колекція світильників. Ці світильники, вони мають різні такі відбиті зображення на них. І ми розуміємо, світильники використовувалися як і в оселях, так і в храмах. І знову ж багато зображень богині Деметри, яку шанували також і на українських землях. Герої античних міфів і мешканці Олімпу залишилися у мистецтві і після стародавніх часів. Тому виставку доповнили пізнішими, але не менш вартісними живописом, скульптурою і графікою на тему античності. У нас є графіка, починаючи з 16 століття, це 1590-ті роки, це зображення Купідона і Психеї, і от їхньої такої історії кохання. А цю Венеру 18 століття спеціально відреставрували для цієї виставки. Античні скарби показуватимуть лише упродовж тижня. Марічка Крижанівська, Володимир Квітковський, Західнет новини.